21 на годиннику. Ефір телеканалу «Київ» продовжує випуск СТН. Мене звати Марія Бутко. Вітаю. Далі тільки найсвіжіша інформація. Столиці, вітчизняний та сучасний транспорт. Вже за три тижні у Києві на маршрут вийде новий трамвай львівського виробництва. Сплачувати за комунальні послуги тепер можна в режимі онлайн. Дозволяється спеціалізований інтернет-портал. В Оболонському районі відкрили школу медико-соціальної адаптації хворих на цукровий діабет. Це вже 11-й заклад самоконтролю діабету у столиці. Безвіз та корупції. Верховна Рада після кількох провальних спроб таки ухвалила поправку щодо недопущення трудової дискримінації. Це був останній законопроект, необхідний для запровадження безвізового режиму. За роботою парламенту стежили наші журналісти. Засідання парламенту 12 листопада вже називають історичним. Від вільних європейських кордонів українців відділяє лише одна антидискримінаційна поправка до Трудового кодексу, яку 10 листопада депутати так і не ухвалили. Втім, і тепер поставити крапку у безвізовому пакеті вдалося не одразу. Після чотирьох провальних голосувань спікер оголошує перерву. До цієї поправки ми додали кілька речей важливих, що ні за інвалідність, ні за сексуальну орієнтацію, ні за гендерною ознакою людина не може бути дискримінована при прийомі на роботу, при звільненні. Можливо, суспільство зараз не готове до того, щоб там легалізувати інститут сім'ї одностатевий. Ми не говоримо про такі речі. Це не є щось таке виключне, що лише від України вимагають. Це було зроблено в Молдові, це вже зроблено в Грузії, це робили всі країни, які мають зараз безвізовий режим. Тому тут не треба гратися, треба просто виконати ці умови. Як виявилось, поправка стала каменем спотикання навіть всередині деяких фракцій. У суспільстві є різні люди. І коли держава створює майданчик, який продукує не любов і повагу, а протистояння, прикриваючись це боротьбою за права і свободи, я проти цього. Розібравшись у всіх за і проти, з п'ятої спроби поправку таки ухвалили. 234 закон ухвалено. З чим я вас всіх вітаю? Це дасть можливості 46 мільйонам отримати безвізовий режим, нормально подорожувати і Україні підтвердити свою готовність до виконання взяток на себе зобов'язань. На черзі ще одна проєвропейська реформа – створення Державного бюро розслідувань, яке позбавить прокуратуру права вести слідство. На Державне бюро розслідувань пропонується покладення обов'язків щодо розслідування злочинів, які зараз підслідні прокуратурі, а саме злочинів, вчинених вищими посадовими особами, державними службовцями, суддями та працівниками правоохоронних органів, крім випадків, коли ці злочини віднесено до підслідності детективів Національного антикорупційного бюро України, та військові злочини. Директора бюро обиратимуть на конкурсі. Призначатиме ж його президент за поданням прем'єра. Я думаю, це великий крок, і фактично він завершує нову європейську модель правоохоронних органів в нашій країні. Маємо сьогодні Національну поліцію, маємо сьогодні Службу безпеки України, маємо прокуратуру, маємо Державне бюро розслідувань і антикорупційне бюро. Наступним планують удосконалити судове законодавство. Зокрема, понад 200 працівників Феміди нардепи вже позбавили повноважень. А от перший за рік економічний день Верховна Рада розпочала із боротьби з монополіями. Одна з основних проблем української економіки – це монополії. Монополії, які створювались два десятки років. Монополії, які не дають розвиватись економічній конкуренції. Тому уряд просить підтримати пакет законодавства щодо боротьби з монополіями і прозорим і жорстким розслідуванням будь-яких монопольних змов на українському ринку. Так депутати зобов'язали антимонопольний комітет працювати прозоро та публікувати свої рішення. Крім того, парламент планує заборонити перевірки підприємців контролюючими органами до 30 червня наступного року. А от проект щодо зниження ренти на газ, який, мовляв, мав би знизити тарифи на блакитне паливо для населення, так і не розглянули. Перенесли на потім. Олександра Роздорожна, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
Також сьогодні Верховна Рада визнала депортацію кримських татар з Криму 1944 року геноцидом кримсько-татарського народу, засудивши при цьому політику тоталітарного режиму. Днем пам'яті жертв цього геноциду пропонують встановити 18 травня. Тим часом Росія готує проти України провокацію міжнародного масштабу, повідомляють в адміністрації президента. Зокрема, Російська Федерація збирається подати позов проти України у Міжнародний кримінальний суд в Гаазі щодо нібито геноциду цивільного населення окупованих території Донбасу. Створюються документальні матеріали, буцім українські військові знищили близько 400 будинків та 500 мешканців села Сокільники Слов'яно-Сербського району Луганщини. За словами речника з питання ТО Андрія Лисенка, на меті таких дій створити підґрунтя для виходу Росії з Мінського процесу. До проведення цієї роботи залучаються співробітники ФСБ, ГРУ Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, Слідчого комітету Росії, а також представники так званих силових структур незаконного збройного формування ЛНР. Пропагандисти використовують реальні факти руйнувань селища Сокільники та загибелі його мешканців, які постраждали від рук бойовиків та російських військ у ході бойових дій наприкінці 2014-го, початку 2015-го років. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військових немає, одного бійця було поранено. За повідомленням штабу, протягом дня бойовики 11 разів обстріляли позиції українських військових. Проросійські найманці вели провокаційний вогонь на Донецькому напрямку. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вони 8 разів обстріляли Опитне. Також вели вогонь по Новгородському, Піскам та Авдіївці. По Опитному та Авдіївці також працював і снайпер. Військові сапери продовжують усувати наслідки катастрофи у Сватовому. За весь період вже очищено близько 50 гектарів території, а також знищено 16 тисяч вибухонебезпечних предметів. Роботи ведуться всередині складу. Столична влада обурена появою кафе у будинку профспілок. Мерія звернулася до правоохоронних органів, Державної архітектурно-будівельної інспекції та профспілок, аби з'ясувати, хто дозволив розмістити розважальний заклад у будівлі. Про це мер Києва Віталій Кличко написав на своїй сторінці у Фейсбук. Зважаючи на символічність споруди, зазначив міський голова, ліпити надбудови та розміщувати там кафе неприпустимо. Жодного дозволу на це місто не давало. До того ж, приміщення не належить до комунальної власності столиці, а підпорядковане профспілкам. Мер переконаний, тих, хто розпродає по шматках будинок профспілок, мають притягнути до відповідальності. За приписом «Київреклами», з фасаду закладу вже демонтували вивіску з назвою «Кафе». У Києві презентували новий сучасний трамвай, який для столиці виготовили у Львові. Підприємство «Електрон» виграло тендер на постачання 7 одиниць цього виду транспорту. На маршрут трамвай вийде за 3 тижні після випробувань. Яким його побачать кияни – у сюжеті. Цей 5-секційний красень завдовжки 30 метрів вміщає в себе майже 300 пасажирів. Аби зайти до трамваю, їм не треба дертися на східці. Його підлога розташована понад самою землею. Особенность то, что он 100% низкопольный. Вы видите, что это очень большое удобство для людей с ограниченными возможностями. Для людей на візках тут спеціальний відкидний пандус. Всередині теж все за останнім словом техніки. Взимку весь просторий салон обігрівається, влітку працюють системи кондиціювання. Трамвай повністю комп'ютеризований і керує системою управління водій. Від побаченого у кабіні у захваті і мер Києва. Ось це сучасний трамвай, де повністю є відеонаблюдення, як пасажири заходять в трамвай, повністю ісключити якісь неудобства, тобто повністю всі досягнення сучасної техніки є в даному трамваї. Маючи широкі можливості, львівське творіння ще й економно використовує електроенергію. Головне, що він має можливість рекуперації електроенергії до 40% буде економити електроенергію, яку треба забирати для електротранспорту. У цього трамвая, кстати, ще є запас автономного ходу, коли вдруг йде обрив на лінії, то в пределах 1 км він автономно доїжджає для того, щоб від опори до опори перейти. Це перший трамвай із 7, який львів'яни мають постачити столиці за виграним тендером. Вартість одного – 26 мільйонів гривень. Кияни мають їздити на сучасних комфортних трамваях, впевнений мер. Ще 3 такі транспортні засоби надійдуть протягом місяця.
Мы запускаем этот трамвай сейчас после тестовых испытаний на линию скоростного трамвая. И уверен, что киевляне получат огромное удовольствие от использования, пользуясь таким современным трамваем. Наша задача, чтобы таких трамваев было в городе Киеве больше. Світлана Жайоронок, Віталій Воротняк, телеканал Київ. Мер Києва Віталій Кличко разом з пасажирами проїхався з Троєщини до центру міста новим автобусним маршрутом номер 114, який стартує від вулиці Милославської і слідує до центрального залізничного вокзалу. Маршрут створено у рамках нової концепції транспортного сполучення Києва. Детальніше – Богдан Бур'яненко. 8 тисяч пасажирів щодня стільки перевозить новий автобусний маршрут. Перші результати моніторингу демонструють позитивні тенденції, розповідають у «Київпастранці». Маршрут набуває все більшої і більшої популярності. Ми плануємо до кінця місяця, що близько 12 тисяч пасажирів будуть користуватися саме 114 маршрутом. І якщо взяти в процентному відношенні, скільки виїжджає на правий берег і скільки почало користуватися саме цим маршрутом, це приблизно до 10% людей, які переїжджають на правий берег. Зупинки з найбільшим пасажиропотоком – вулиця Драйзера, Контрактова площа, Хрещатик та залізничний вокзал. R1 – перший маршрут впроваджений за рекомендаціями Світового банку. І вже найближчим часом, за порадами міжнародних експертів, у столиці з'являться нові напрямки руху громадського транспорту. Це з площі Шевченка, з Виноградаря, з того району. Теж в центр орієнтир до палацу спорту. І це Троєщина метро Харківська, як одна з основних магістралей. Це те, що ми активно зараз відробляємо. Інтервал руху довгих маршрутів не перевищуватиме 15-17 хвилин, адже з проїзду від однієї до іншої кінцевої зупинки становитиме менше години. Втім, у ранкові та вечірні піки подорож може стати довшою хвилин на 20. Переваги безпересадкового транспорту пасажири оцінили. Не потрібно витрачати гроші на таксі, так? А можна швидко, а головне – комфортно доїхати. Особисто для мене цей маршрут дуже важливий, тому що я можу на ньому доїхати і до Майдану Незалежності, до Хрещатика. А тут міський транспорт такий великий район, і чим більше транспорту, нам взагалі тим краще. Новим маршрутом проїхався і мер столиці. Віталій Кличко поспілкувався з пасажирами і отримав пропозиції щодо поліпшення роботи транспорту. Я спілкуюся з людьми, кажуть, дуже добре, тому будемо робити ще більше автобусів запускати. Зараз працює 10 автобусів на цьому маршруту. Там деякі зауваження, зараз жінки спілкувався, щоб зробити додаткові зупинки. І ключове наше завдання для того, щоб транспорт був комфортним і сучасним. 114-й маршрут частково вирішує чи не найбільшу транспортну проблему столиці – перевезення жителів Троєщини на правий берег. Однак, аби повністю закрити це питання, потрібні рішення на державному рівні. Звісно, ми говоримо о Подольсько-Воскресенському мосту, ми говоримо о метро. Я уверен, эту проблему мы должны будем решать, я буду отстаивать и буду опираться на поддержку жителей Троещины. Нам необходимо, чтобы дискриминационную норму, когда из киевского бюджета забирают 60% налогов, если бы нам хотя бы как минимум сделали равные условия с другими регионами, мы могли бы взять и за несколько лет этот проект запустить, метро на Троещину, за деньги киевского бюджета. Проект першої черги нової гілки підземки передбачає 5 станцій. Вона проходитиме через Поділ, Русанівські сади до Радужного масиву. Богдан Бріненко, Вячеслав Венденчанський, телеканал Київ. Міська влада разом з урядом продовжує вести переговори з кредиторами щодо реструктуризації боргу Києва, щоб знизити навантаження, яке лягає на столицю. Про це в ефірі одного з телеканалів заявив міський голова Віталій Кличко. За його словами, кошти були запозичені багато років тому, а тепер столиці тільки відсотків доводиться виплачувати щороку 50 мільйонів доларів. Сплачувати за комунальні послуги тепер можна в режимі онлайн. Дозволяє це спеціалізований інтернет-портал. Його можливості сьогодні презентували у Центрі комунального сервісу Святошинського району. Які послуги киянам надає нова інтернет-опція, бачив Віталій Драчук. Оці поля – це є ключ авторизації. Цифрові технології дісталися і до житлово-комунального господарства. Фахівці модернізували сайт головного інформаційного обчислювального центру, оновили його структуру та дизайн, ноу-хау сайту – особистий кабінет. Декілька кліків мишкою і комуналка сплачена. Займає процедура не більше хвилини. Одночасно запрацював і сайт концерну «Центр комунального сервісу». У нас порядка 10-15% абонентів, жителів міста Києва, готові користуватися і користуються інтернет-ресурсами і всевозможними платежами.
платежными системами. До 50% вопросов, которые возникают у людей, в принципе, не требуют их прихода. Переглянути рахунки за комунальні послуги, роздрукувати квитанції про сплату або подивитися історію нарахувань. Перелік онлайн-послуг електронного ресурсу вражає. Розрахунок субсидії в онлайн-калькуляторі. Можна отримати інформацію щодо рахунків за житлово-комунальні послуги за останні 3 роки. Актуальна нормативно-правова база в сфері ЖКХ, корисні посилання, де є посилання на підприємства, партнери, всі корисні ссылки, інформація щодо аварійних служб і таке інше. Електронні послуги обох сайтів цілком безкоштовні. Створення нового комунального інтернет-сервісу значно зменшить черги в банках та поштових відділеннях і заощадить час споживачів. У нас були випадки в минулої осені, коли в нас черги були величезні, коли були затримки з випуском квитанції. І саме на це ми спрямовуємо введення додаткових онлайн-сервісів. У нас діє знижка для тих, хто встиг сплатити плату за утримання будинку до 20-го числа, на 10% плата менше. До речі, в цьому місяці буде подовжено до 25-го числа ця знижка, щоб всі встигли. Зараз сайти працюють в тестовому режимі. Рубрику «Вебкамера» додадуть до сторінки Центру комунального сервісу, а в особистому кабінеті сайту ГІОЦ з'явиться функція зворотнього зв'язку та перегляду інформації про платежі, здійснені споживачами у попередні періоди. Віталій Драчук та Євген Тур, телеканал «Київ». У зв'язку з підняттям прожиткового мінімуму 687 тисяч столичних пенсіонерів уже отримали перераховані виплати за жовтень та вересень. Скільки дорахували до пенсії, дізнавалась Наталія Сарданова. Кажуть, що по 100 гривень підвищили, по 50, ну по-різному. Мені чомусь не підвищили, не знаю чому. Підвищили на 120 гривень. Місяць? О, ні, вже два. Це вже другий раз я побачила. Так змінились пенсії деяких столичних пенсіонерів після підвищення прожиткового мінімуму. Відповідний закон парламент ухвалив ще у вересні. З 949 мінімалка зросла до 1074 гривень. Перерахунок здійснили найнезахищенішим громадянам. На жаль, не всі категорії пенсіонерів попали під цей перерахунок. Але більшість пенсіонерів все ж таки отримали такі пенсії. Середній розмір підвищення на одну особу по місту Києву складає близько 120 гривень. Це середній, я вам сказав, а є підвищення і 200, і 350 гривень. З перерахунком столичне управління пенсійного фонду зреагувало вчасно, тому вже у жовтні 687 722 тисяч киян отримали нові пенсії з доплатами за вересень. Перерахунку пенсії підлягала мінімальна пенсійна виплата пенсії за віком. Таких пенсіонерів у нас налічується порядку 611 тисяч. Середнє збільшення пенсії у цієї категорії громадян було порядку 85 гривень. Перерахунку підлягали і ветерани війни. До ветеранів війни у нас належать і інваліди війни, учасники бойових дій і учасники війни. Останніх у місті приблизно 36 тисяч. До їхньої пенсії додали близько 130 гривень. Перерахували виплати пенсіонерам-чорнобильцям, шахтарям і тим, хто має надбавку за особливі заслуги перед державою. Незмінними ж пенсії лишаться, наприклад, у дітей війни. Це одна з найбільших категорій. Їх у місті аж 192 тисячі. Оскільки дані надбавки регулюються постановою Кабінету міністрів від 2014 року, номер її 112, і в цій постанові Кабінету міністрів ці виплати зазначені в твердих нормах, тобто вони не залежать від розміру прожиткового мінімуму і не визначаються у відсотках. Пенсіонери, яким не здійснили перерахунок, кажуть, у пенсійному фонді можуть потрапити на підвищення наступного року. Це питання уже розглядають в Кабміні. До речі, з 2016-го в рамках реформування пенсійної системи в Україні розпочнеться впровадження централізованої системи призначення та виплати пенсій на базі електронної пенсійної справи. Це означає, що за лічені хвилини дізнатись про виплати можна буде в режимі онлайн. А нещодавно у всіх районах столиці з'явився навіть скайп-зв'язок. Ми вважаємо, що це особливо буде удобно для тих, хто обмежений в русі, да? Ну і взагалі для людей, які, я думаю, що і внук або син зможе і людині похилого віку скористатися цією можливістю. Вже 187 пенсіонерів отримали консультації через новий електронний сервіс. Наталія Сарданова, Артур Коноваленко, телеканал «Київ». У Києві тривають заходи до Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом. Сьогодні в Оболонському районі відкрили школу медико-соціальної адаптації для хворих на цю недугу. Побували на відкритті наші журналісти.
Тріада захворювань, які найчастіше є причиною інвалідності та смертності – рак, атеросклероз та цукровий діабет. Лікарі наголошують, що з коштів, які виділяються на лікування діабету, 80% йдуть на лікування не самої хвороби, а наслідків від її занедбаності. Ниркова недостатність, сліпота, гангрена. Якщо ми будемо скорочувати кількість цих ускладнень, то ми зможемо виділити більшу кількість коштів на лікування, на придбання цукрознижуючих препаратів, а не лікування ускладнень. Саме тому створення шкіл самоконтролю діабету є одним з важливих підходів до лікування хвороби, адже тут людей навчають, який саме спосіб життя слід вести з таким діагнозом. На прийомі лікар лікує, а в таких школах самоконтролю лікар розказує, яким чином людині жити з цукровим діабетом, при цьому почувати себе повноцінною людиною в суспільстві, тобто проходить соціалізація. Одна зі шкіл самоконтролю діабету відкрилася в Оболонському районі. Вона вже 11-та у столиці. Охочих навчатися ділитимуть на групи за типами цієї хвороби і запрошуватимуть на заняття раз на тиждень. На уроках обговорюватимуть теми, що стосуються способу життя при цукровому діабеті, а також контролюватимуть стан пацієнтів. Коли вони будуть звертатися до мене на прийом, я буду запрошувати їх сюди до школи. У мене є листи самозапису для цієї школи. Вони будуть записуватися, коли буде набиратися група, я буду проводити тут заняття. Я думаю, що тут будуть черги навіть. У нас на прийомі досить часто пацієнти запитують, де вони можуть отримати додаткове знання. Також у школі постійно проводитимуть заходи з профілактики діабету та консультації для людей з групи ризику. Лікарі кажуть, запрошувати на заняття вони будуть не тільки самих хворих. Ми навчаємо також не тільки пацієнта, а навчаємо його родичів. В разі потреби вони зможуть надати пацієнту допомогу. Вони теж повинні жити життям свого родича і допомагати в важкі моменти. І наголошують, головне, що знайдуть тут діабетики – це моральну підтримку, а також розуміння того, що діабет – це не вирок, а просто інакший спосіб життя. Альона Горяча, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Одразу після випуску СТН ефір телеканалу «Київ» продовжить Ірина Главацька та програма «Столиця». Ірино, вітаю тебе ще раз. Хто цього разу завітає до студії та про що йтиметься? Ще раз вітаю, Марію. У підсумковій «Столиці» ми будемо сьогодні говорити про домашнє завдання від Європи, яке хай і не з першого разу, та все ж виконала Україна. Оцінити результат 24 листопада прибуде група високопосадовців ЄС. Власне, про безвізові перспективи ми будемо детально говорити із гостем студії. Звітаю до нас Володимир Огризко, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках. Марія. Дякую, Ірино. Це поки що вся інформація на цю годину. Ми з вами побачимося вже о 23-й та підіб'ємо остаточні підсумки цього дня. А зараз зустрічайте Романа Сагая, який поділиться останніми подіями спортивного світу. Моє вітання на телеканалі «Київ». Найцікавіші новини зі світу спорту. Гравці національної збірної України з футболу Анатолій Тимощук та В'ячеслав Шевчук отримали тренерські ліцензії. Відповідні документи про закінчення тренерських курсів та здобуття диплому категорії «А» напередодні вручив очільник будинку футболу Андрій Повелко, повідомляє офіційний сайт ФФУ. 28 листопада в німецькому Дюссельдорфі Володимир Кличко вийде битися у ринг проти Тайсона Ф'юрі. Напередодні цього бою боксери вирішили укласти парі. Як стверджує тренер та за сумісництвом дядько британця Пітер Ф'юрі, майбутні суперники вирішили поставити на власну перемогу по 200 тисяч фунтів стерлінгів. Попри гонорари, передбачені контрактом, переможець бою у Дюссельдорфі додатково отримує куш у 400 тисяч британської валюти. Представники офіційного фан-клубу братів Кличків, яких на сьогодні нараховується 300 тисяч учасників, вирішили скинутися по 1 фунту стерлінгів, аби поставити на те, що британець не вистоїть до кінця поєдинку. І ми пропонували Тайсону Ф'юрі зробити ще одну парі. Ми виставляємо на кон 300 тисяч фунтів стерлінгів. І ми вважаємо, що Тайсон Ф'юрі буде нокаутирован Володимиром до 12-го раунду. Тобто він щелкне кетами, виражаясь боксерською термінологією, і не достає на своїх двоїх до фінального гонга. Три дні нам треба робочих на збір грошей. Ми відправили Тайсону Ф'юрі відповідне пропозиція і чекаємо його реакції.
В українського боксера Дениса Бірінчика поки що немає такого фан-клубу і гроші на парі ніхто не збирає. Однак точно відомо, що армія прихильників Дениса та взагалі боксу збереться в суботу у Броварах. Там у рамках вечора боксу свій другий поєдинок на профі-ринзі проведе Денис. Протистоятиме йому представників Нідерландів Іносент Ані Анву. Йому 37 років. У професіоналах він провів 37 поєдинків, 22 виграв, 13 з них нокаутом. Бій буде у суперлегкій ваговій категорії і триватиме 6 раундів. Сьогодні відбулося відкрите тренування перед поєдинком. Як стверджує Денис, до бою він готовий. І вагу вже майже всю зігнав, залишилося кілька кілограмів. Однак це вода, і він легко її позбудеться до офіційного зважування. Денис – відомий колекціонер, збирає значки та порцелянових ведмедиків. Однак новеньких екземплярів у свою колекцію суперників не просив. У професіоналах він обмінюється із візаві іншими подарунками. Сейчас мы пока обмениваемся синяками, ссадинами и тому подобное. Преимущество в том, что у него опыта больше и больше боев. Ну, будем, можно сказать, компенсировать своим, можно сказать, молодым здоровьем. Я, в принципе, тоже не молодой, у меня уже 27, это десятку в разнобой, это не очень уже после боя слаживается. Я побачив Дениса сьогодні вперше. Я навіть не дивився його тренування, бо не впізнав його. Звісно, я знаю, що він призер Олімпійських ігор та Чемпіонату світу. Те, що я старший за Дениса, не важливо. Бокс – це моя робота. Ринг – це мій офіс. І хто кращий, буде видно вже у поєдинку. 267 днів залишається до початку Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро. На сьогодні українські спортсмени вже здобули 101 ліцензію в 16 видах спорту. За решту путівок до Бразилії точитиметься боротьба аж до кінця весни 2016 року. І хоча стартує літня Олімпіада 5 серпня, готуватися треба вже зараз, вважає міністр молоді та спорту України Ігор Жданов. Першочергове завдання відомства, за словами міністра, є закладання бюджету на наступний рік. Найбільше витратити державних коштів планують на преміальні за олімпійські медалі. За золото даватимуть 125 тисяч доларів, за срібло – 80, а за бронзу вручать 55 тисяч зелених. Разом з призовими, тому що дуже великий курс долара і одна медаль золота стоїть 125 тисяч, ми плануємо виплатити 125 тисяч доларів, а це приблизно 3 мільйони гривень. Тому загалом ми плануємо на підготовку загальну і на виплату призових, і на участь олімпійців і паралімпійців в Олімпіаді, Паралімпіаді близько 600 мільйонів гривень. Це наш запит до Міністерства фінансів. Це було останнє повідомлення випуску. Будьте здорові!